О, ні. Ні, ну все, як мене дістало? Твоє самодурство! Може, будеш наказувати планеті, як обертатися? Будеш усім наказувати, що казати і коли це казати? У своїй сім'ї я наказую. Не подобається, то їдь додому. Я не можу, що? Тому що я маю тут одного клієнта, який робить усе, щоб його визнали винним. Ти не їздив ні до якого млина. Тихо. Правда ж? Що? Ну скажи, ти мене просто взяв і свідомо підставив, бо приховав це від мене. Я сказав це. Неправда! Ти сказав тільки те, що багато потрібне. Що? Ні! Ну геть, та годі вже, тато, куди ти зібрався? Куди пішов? Тихо, я сказав.